На Тернопільщині жінка потрапила під колеса автомобіля, а у Тернополі водій перевищив норму сп'яніння в 11 раз. Це програма «На гарячому» і я, Тетяна Скиба. Про ці та інші події вже сьогодні дивіться у випуску. Під колесами автомобіля. На Теребовлянщині на дорозі Доманово, Коваль, Чернівці, Тереблече водій збив пішохода. Аварія сталася 8 листопада. За попередньою інформацією, кермувальник автомобіля ВАЗ порушив правила дорожнього руху та скоїв наїзд на жінку, яка переходила проїжджу частину дороги на пішохідному переході. Потерпілу з травмами та закритим переломом гомілки доправили до лікарні. Попередньо за кермом водій був тверезий. Цього ж дня із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, закритим переломом гомілки та в комі до лікарні госпіталізували 38-річну жінку. Як з'ясувалося, що жінка впала з свого скутера і отримала ці травми. За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України і проводиться розслідування. Минулого місяця співробітники поліції оформили більше 4,5 тисяч адміністративних протоколів у сфері безпеки дорожнього руху. Серед найпоширеніших правопорушень, звичайно, залишається перевищення водіями швидкості керування транспортним засобом без документів та керування транспортним засобом на підпитку, порушення правил дорожнього руху пішоходами та велосипедистами. У Тернополі сталася аварія за участі п'яного кермувальника. Водій автомобіля «Дачія Логан» не дотримався дистанції з «Мерседес-Бенц». В результаті автомобілі зіткнулися. Трапилося це у суботу, 9 листопада, на проспекті Степана Бандери. Під час спілкування з патрульними у водія «Дачія Логан» виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Це різкий запах алкоголю з порожнини рота, також виражене тремтіння пальців рук та поведінка, що не відповідала обстановці. Патрульні запропонували йому пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння. Він погодився на місці. На табло алкотестера Драгер висвітило значення, число точніше, 2,16 проміла алкоголю в крові. Це практично в 11 разів перевищує норму. На місці події на 46-річного кермувальника патрульні склали протокол за порушення правил дорожнього руху та керування у стані алкогольного сп'яніння. Ще одна аварія цього вечора трапилася по вулиці Руська-Замкова за участі 4 автомобілів. Один із транспортних засобів врізався у паркан. Наразі всі деталі у поліції ще з'ясовують. Відомо, що одну людину доправили у лікарню. Наловили риби на понад 3 тисячі гривень. Так, під час рейду інспектори Тернопільського рибоохоронного патруля виявили порушників на водоймах Лановецького району. Вчора місцеві рибалили забороненими снарядами лову, а саме підйомними сітками хватка. Чоловікам вдалося наловити 1 кілограм різних видів риби, в тому числі червонокнижної. Завдані збитки оцінили на 3157 гривень. На рибалок склали адміністративні протоколи, які передадуть у суд. Цього ж дня на річці Горинь Лановецького району виявили ще одне порушення. Більше 3 кілограмів риби інспектори випустили у водойму. На Тернопільщині жінка винесла товари на понад 1500 гривень. Зловмисниця, зайшовши між вітрини з товаром, поцупила одяг і пройшла повз касу, не заплативши. 35-річну крадійку зафіксували камери відеоспостереження. У поліції жінку затримали. Виявляється, вона не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. Триває досудове розслідування. Вкрала ключі від автомобіля. У Литві кермувальник, аби заманити ближче до камери лисицю, кинув їй ключі від авто. Тварина підійшла ближче і понюхала ключі, а потім схопила їх в зуби і кинулася навтьоки. Через кілька секунд відео обірвалося. Вже згодом стало відомо, що наздогнати тварину водієві вдалося. На сьогодні у мене все. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій.